Міністр оборони України нині завітав на Львівщину. Степан Полторак перевірив стан підготовки підрозділів ЗСУ, які тренуються за стандартами військових НАТО. Окрім цього, оглянув будівництво покращених казарм для бійців у Старичах та прокоментував скандал в «Укроборонпромі». За легендою навчання, одні військові зі зброєю в руках, інші на бронетехніці відпрацьовують наступ у населеному пункті. А піхотинці з 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців «Північ» тримають оборону. Так, військові відпрацьовують навички тренувального комплексу «Бій у населеному пункті» у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Нацакадемії сухопутних військ. Реальність бойових дій імітують за допомогою спеціальної лазерної системи. Чоловіки розповідають, у такі ситуації потрапляли і на Сході. Однак тоді їм бракувало знань, нині здобутих тут. Навики? Дуже добрі навики. Ну, що по натовським стандартам нас навчили. Це дуже краще, ніж у нас було. У нас по совєтським стандартам це було, а тут по натовським намного проще. І нам подобається. Ми більше всього дізналися, насправді, як потрібно це все робити. Дякуючи інструкторам, ми знайшли свої помилки і їх усовували сьогодні. Ці військовослужбовці такий тренінг проходять вдруге. За вдосконаленням навичок піхотинців уважно спостерігає міністр оборони Степан Полторак, який розповів про важливість проведення таких навчань та зазначає, що на відміну від російських військ, ми не захоплюємо чужі території, а лише обороняємо свої. Досвід показує, що дуже багато втрат. Так, при захопленні Грозного збройної Росії, Російської Федерації втратили 3 бригади. Я вже не кажу про кількість втрат серед цивільного населення і практично знищення самого Грозного. Після оцінки навчань керівник оборонного відомства побував і на будівництві нових гуртожитків. Військовий Олександр розповідає, яке життя у них насправді. Більш зручні ліжка, матраси, речі можна свої скласти. В чому ще, наприклад, такому от є стіл для власних потреб, коли у вільний час можна зайнятися своїми особистими справами. Тим більше, якщо можете пройти, там побачите, є і душ, туалет, тобто все в кімнаті, все, що треба. Не на поверсі, а все, що треба в кімнаті є. Одна така казарма вартує понад 14 мільйонів гривень. 2 з 4 споруд уже на фінальній стадії будівництва. Ще у 2 помешкання військові заселяться на початку червня. На цьому місці ще рік тому не було нічого. Сьогодні вже побудувало на 1500 людей гуртожитки. В планах ще настільки ж практично. Крім того, почали будувати вже будинки для сержантів і будинки для сімейних військових. Також, коментуючи скандал в «Укроборонпромі», Степан Полторак наголосив, що концерн не є частиною структури Міноборони, а співробітники відомства, які займаються закупівлями, регулярно проходять перевірки на поліграфі. По підсумкам минулого року ми десь 50 на 50, 45 на 55 купили в приватних підприємствах продукцію і тільки 45% купили в підприємствах «Укроборонпром». Наостанок свого візиту на Львівщину Степан Полторак нагородив військових за мужність та за заслуги тих, хто брав участь в операціях на сході країни. Міністр обіцяє, цьогоріч українська армія отримає нову техніку для бойових дій на фронті, а військовики в тилу – покращені умови для навчань та житла. Давид Берішвілі, Мар'яна Сич, Володимир Студенний. Правда тут.